квітня війська російських загарбників з награбованим в Україні майном під тиском українських збройних сил і підрозділів тероборони почали спішно тікати з Бурині. За собою загарбники полишили суцільні руйнування, у тому числі підірвали міст через річку Сейм в районі села Чумакового. Як зухвало і хижо поводились окупанти на українській території, помітно на кожному кроці. Їх головною метою було знищити всю господарську інфраструктуру в Україні, тож відновлювати доведеться чимало по всій державі. Як жила буринська громада під час окупації, розповідає її керівник. 24 числа почалася окупація нашої громади. І ви знаєте, ми прийняли рішення, тому що в мене перший заступник, людина, яка з досвідом уже. Ми прийняли рішення 24 числа з міської ради, були вивезена вся комп'ютерна техніка. Але ми до цього його вивозили, ми розуміли, що може бути така ситуація непроста. Знищили багато те, що згідно чинного законодавства, знищили багато речей, які повинні були знищитись. І з того часу ми працювали, можна сказати, десь хтось на віддальонці там, але ми знайшли приміщення, де безпечне приміщення, підвальне приміщення, і вся міська рада працювала в звичайному режимі. Ми забезпечували життєдіяльність нашої громади. Убирались вулиці, вивозили сміття, качалась вода, запустили нашу водокачку, щоб вона була. І, в принципі, життєдіяльність міста не зупинялась. Понятно, що багато хто злякався, хтось виїхав там, бізнес. Спочатку були проблеми з продуктами, це перш за все розгрібалося все, банки, виплата пенсій. Але я думаю, що ми одні з перших громад, які забезпечили продуктами всю громаду і по доступних цінах. У нас така була домовленість з бізнесом, що цукор у нас не продавався дорожче, ніж 30 гривень, мука не продавалася по ціні 14 гривень. Не більше, такого не було, щоб більше продавалось. Понятно, може хтось там і десь і питався там провести якусь нажитись, можна сказати, да? Але я чітко контролював, і команда вся контролювала, і доводили до наших старост, діловодів, щоб контролювали ситуацію по селах. І ми жили, я вам скажу, трудновато було, цікавилися владою окупанти. Десь там кимось передавали щось, але ми старалися, щоб наших працівників ніхто ніде не виходив, не на контакти, не як, і так воно й було. Я особисто старався, щоб не попасти ні на який блокпост, бо зразу, якщо б провірили мої документи, то всі знали, що Віктор Ладуха – міський голова. Да? Ви знаєте, були ситуації, коли наших голів багато було, заручники брали, десь когось застрелили, там в Гостомелі під Києвом, по-моєму, міського голову застрелили. Небагато таких громад на Сумщині, які весь час жили в окупації. Тут і Путівський район частково, і, а вся дорога, весь шлях йшов на Київ через Буринську громаду. Ви знаєте, це орки, які нищили, їхали куди попало, стріляли куди попало. Розстріляні камери наші по місту порозстрілювали, там, щоб побачити, знімете десь сюжет там по тому, як вони розстрілювали їх. Ви знаєте, там вже, в принципі, стоп, одна арматура оставалась, вони розстрілювали. Стріляли по людях, трьох чоловік нас ранили, двох застрелили. Це така ситуація була тривожна, звісно, люди були злякані. Але потихеньку, я думаю, що готувались до партизанщини. Це і до мене багато підходили, ми багато кому допомагали, і в нас, в принципі, було все готове. Якщо б хтось зайшов і допоміг якоюся нам зброєю, то, понятно, що охотники, які були там у когось там нарізна зброя, якщо б вони її примінили, то я думаю, що багато людей від цього пострадали, тому що була з усієї сторони окупація, стояли блокпости, де напрямки були вільні, туди люди проскакували, везли продукти, їхала наша медицина, вся медицина працювала в громаді, ніхто не злякався, ніхто не виїхав, дякуючи всім нашим медичним працівникам, це і фельдшерські, і акушерські пункти по всіх громадах. Ми забезпечували ліками. Я думаю, ми теж не буду якось хвалитись, але ми, мабуть, найбільше завезли гуманітарної допомоги на Буринщину.
Це і ліків дуже багато, і продуктів, дякуючи нашим європейським партнерам, дякуючи тим людям, які долучились до цього, дякуючи воєдіям, які, ну, в принципі, ризикували, їхали, ви знаєте, що багато і розстрілювали тут біля Путівського моста, наших хлопців порозстрілювали, поранили, але їхали і допомагали людям. Ну, отакий шлях ми пройшли, але я вам скажу, що ми, ну, якоби... Побачили, як ви знаєте, як от говорять, що хочеш знати людину, там, да, десь її провір. От війна, вона провіряє. Згрутувала громаду якось ця ситуація? Ви знаєте, як вам сказати, громаду згуртувала, але поліцаїв ніхто не відміняв. Але й проявились люди. Проявилися, так. Да. Оці поліцайські погляди, вони проявилися. І ви знаєте, коли ще там діди, прадіди розказували, що дійсно... Багато було поліцаїв в Україні, коли була Велика Вітчизняна війна. От тут, я думаю, їх багато і проявилося зразу. От так склалося, що вони є такі, що спілкувалися з окупантами, я чітко знаю. Як тільки окупанти відійшли, то вони вже чуть не герої. І таке є. Ну, менталітет. Щойно російські підрозділи покинули територію, жителі Боринської громади дружно вийшли на прибирання. Помітно, що люди намагаються якнайретельніше вичистити з вулиць, парків, газонів і приміщень найменшу згадку і слід про вороже російське вторгнення. Для кожного найбільша гордість, що над Бориню гордо майорить український національний стяг. Ми, напевно, не з багатьох громад, які на сьогоднішній день мали вільні залишки. І на сьогоднішній день у нас є кошти, ми виплачуємо заробітні плати, незалежно там людина ну, десь, може, не виходила на працю, але ми все одно виплачуємо, виплатили вже аванс і виплачуємо зараз до кінця заробітну плату. Ви бачили, що ми на сьогоднішній день працюємо, і місто вбирається, і благоустрій, і все. Дякую всім нашим працівникам, і дитячих садочків, і освітянам, які на сьогоднішній день виходять допомагати від цих курків. Те, що безлад, який вони залишили тут на протязі більше місяця, знущали з нашої громади, знищували інфраструктуру, їхали, я вам скажу, через рельси, їхали, куди їм там, так нормальна людина б туди не поїхала. Так що я хочу запевнити, що благоустрій населених пунктів наших, нашого міста на сьогоднішній день уже розпочався, готувався до толоки, яка буде там через неділю ще, коли підсохне травичка, все буде посаджено, відновимо всю інфраструктуру. Я думаю, що з допомогою держави ми поробили проєкти на дороги, які знищені зараз. І в Чумаково, ви знаєте, що міст зорваний, але вже є проєктна документація на його, на об'їзну дорогу. І якщо буде мир, я думаю, що все буде відновлено і люди повернуться до нормального життя. Люди з Буринської громади після місяця в окупації потребували багатьох речей, в першу чергу ліків та продуктів. Тож відразу в громаді взялись і змогли налагодити постачання гуманітарної допомоги з Івано-Франківщини. І за цю неоціненну дружню допомогу дякують тамтешньому керівництву і жителям Прикарпаття. У нас із самого початку війни працює в нашій громаді гуманітарний штаб, який створений на базі територіального центру. Головним завданням, яке ставить перед нами міський голова, насамперед забезпечити діточок, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, одинокі, інваліди, люди, які в першу чергу потребують допомоги від гуманітарного нашого штабу. Хочу зазначити, що Віктор Борисович дуже багато зробив для того, щоб ця гуманітарна допомога надходила до нашої громади. Ми розуміємо, в які часи ми тут жили, ми розуміємо, який стан тут взагалі відбувався, місяць на Буринщині. Тому доставити цю гуманітарну допомогу було не так-то просто, це дуже великі складнощі. І треба сказати, що є вдячність і розуміння від людей, від батьків діточок таких, які отримували цю гуманітарну допомогу. Нам надходила гуманітарна допомога в вигляді ліків, направлялась вона на лікарню, на ФАПи, сімейним лікарям. Тобто розподіл тих, насамперед, категорій людей, які цього потребують, в першу чергу. На сьогоднішній день настрій вже набагато кращий, веселіший. Треба сказати, що люди зраділи тому, що у нас відбулись зміни сьогодні в плані військових цих змін.
зустрічали з радістю, в тому числі і ми стараємось на сьогоднішній день допомогти, чим можемо, що в наших силах підтримати наших військових. Коли в країні біда, коли з війною прийшла на рідну землю ворожа армія, кожен її громадянин стає на захист вітчизни і робить те, що може, допомагаючи тим, хто цієї допомоги потребує. Про це говорить кожен у Буринській громаді. Я винужден був виїхати в Івано-Франковську область, зустрітися з руководством. В Калуші голова воєнної адміністрації оказали нам дуже огромну допомогу. Нужен був транспорт. Я хочу выразить очень большую благодарность Ладухе Виктору Борисовичу. Он один из первых откликнулся, предоставил свой транспорт. Мы отгрузили очень большое количество продуктов питания, значит, медикаментов, в частности, медикаментов для Ахтырской больницы, для Буринской больницы. Много продуктов питания, гигиену, детского питания, одежду. И сегодня у нас налажен как бы взаимоотношения. Жанна Табанец, это глава военной администрации Калужского района, она с большим пониманием откликнулась. Да не только она, я так понял, что все волонтеры с большим пониманием, с открытым сердцем собирали то, что необходимо для Сумской области. И сейчас сказали нам, что приезжайте в любое время. Мы сегодня изучаем ситуацию, где что нужно, особенно для Тростянца, для Ахтырки, вот, и для других пострадавших от этой нечисти военной. И будем оказывать помощь. Я готов выезжать и буду приносить то, що смогу, пользу для нашої рідної Сумщини. Попри все пережите, керівництво Буринської громади та її жителі зараз сконцентрувались на забезпеченні майбутнього. Весна – час посівної кампанії. Цьогоріч, як ніколи, хліборобська праця буде украй важливою. Я вам скажу, що країна голодна не буде. У нас роботящі люди, фермера запасливі. Як ото, знаєте, як раніше запасали спічками, да? І пам'ятаю ще, то фермер запався дизпаливом, фермер запався добрами, засобами захисту рослин. 30% по громаді засіяно з осені. Уже я бачу, дехто починає якось шевелитися. Я думаю, хліб буде для України. Серед підприємств у структурі Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства неодноразово підтверджене безперечне лідерство високопрофесійного лісівничого колективу Тростянецького лісгоспу. Втім, у 2022 році для Тростянецького лісгоспу дуже складна весна. Директор Тростянецького підприємства Віктор Зубко з гіркотою розповідає, 24 лютого Тростянець окупували російські війська. Після місяця окупації та під час визволення Тростянця воїнами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» підприємство, яке він очолює 8 років, опинилось в епіцентрі жорстоких боїв. Спалена ворожа техніка й досі стоїть біля воріт лісгоспу. А на самій території, яка завжди була взірцем естетичної доглянутості, тепер повсюди страшні руйнування. До 24 лютого це було досить потужне підприємство. Підприємство, де працювало 228 чоловік людей, які отримали досить високу заробітну плату, 27 тисяч. 17 числа вечором вони вцілили своєю артилерією у нас цех переробки деревини, який повністю зруйнований, згорів. Після 17-го, 18-го по 21 число якраз артилерія пошкоджила центральну садибу лісгоспу, яка повністю згоріла. Тростянець звільнили 25 числа, ще в 15 годин ще були такі поодинокі обстріли, і вони почали відходити. І вже вечором російських військових тут не було. На роботу ми вийшли 28-го понеділок, коли ми побачили, звичайно, це був жах. Двоповерхове офісне приміщення Тростянецького лісгоспу вигоріло дощенту. Зайти всередину неможливо. Зруйнована прямими попаданнями снарядів і адміністративна будівля автопарку, де знаходились бухгалтерія, класи техніки безпеки. Один з автомобілів лісовозів підірвався на міні, закладеній перед лісгоспом. Решта автотехніки посічена осколками. Нова новісінька машина. Тільки-тільки зробив, буквально за 5 днів до війни перегнали на лісозавод.
приїхали після війни, а вся кабіна як решета. Отут дірка була, кулак пролазив, це ставлю, збираю, поддон поварив. Ну, робимо, відновлюємо, ремонтуємо. Ну, железо зробимо, людей жалко, дітей жалко. Ось нашого колеги сина вбило, дуже жалко. Це ЛПС, тут стояв пожежний автомобіль, в цьому боці знаходився. І ви дивіться, скільки було пробоїн, які попали. І попали навіть в піддон картера цього автомобіля. На сьогоднішній день ми його все відремонтували, він вже стоїть повністю справний, тому що знаходить пожежонебезпечний період, і нам пожежний автомобіль нужен конче необхідний, в першу чергу. Я зараз хочу показати, він повністю справний, ото повитікало все те, що... Попробували. І видно, осколками побито сама будівля, плити, де сюди залітали. Всі двері, всі в боксах, всі двері, всі побиті, ворота всі побиті. Тобто урон нанесений досить значний. Так само зазнала обстрілів і котельня лісгоспу, тож підприємство нині без опалення. Рясно посічені осколками усі ворота гаражних боксів та навіть бетонні паркани. Територія порита окопами і воронками від попадань снарядів. У розсаднику декоративних культур пошкоджені рослини. Запрошуємо фахівців для того, щоб оприділити збитки нанесені. Збитки сягають сотні мільйонів гривень, тому що тут люди вкладували, розумієте, не тільки матеріальну сторону, а духовну. Тут це була жемчужина Тростянця. І ми старалися, вкладували душу не тільки в розвиток виробництва, в ефективну його роботу, а в кожний квадратний метр наших газонів, нашої плитки. Ми створили досить ефективні робочі міста. Визвали всіх людей, і ми працюємо, зараз убираємо, садимо вже ліс і стараємося налагоджувати реалізацію деревини, тобто нам необхідно отримати кошти для того, щоб жити, виплачувати заробітну плату. Люди, з якою віддачею працюють, всі наче мурахи, убирають всі ті завали, всю ту розруху, яка є. Я вважаю, що з допомогою нашого керівництва держави, галузі, яке сьогодні обласних наших керівників, які нам допомагають в усьому. Я вважаю, що в цілому всі ми разом справимося з тією розрухою, яка є, і докажемо і самим собі, перш за все, і в нашій державі, і нашій нації, що ми можемо, навіть після таких великих руїн, стати до роботи і зробити наше підприємство також одним з самих кращих і самих ефективних, яким воно й було. У 2019 році на території Тростянецького лісгоспу створили і урочисто відкрили обласний музей лісу з унікальною експозицією всередині. За місяць перебування тут російських солдатів приміщення потребує масштабної відбудови. Ми знаходимося біля будівлі музею лісу, який був створений в 2019 році на честь 70-річчя створення нашого Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства. Було показано все, з чого починався ліс, яка б йшла еволюція розвитку лісової галузі. Був клас шкільного лісництва, де учні шкільного лісництва загальноосвітньої школи номер 2 приймали активну участь. Вони тут проводили уроки навчання з біології, з вивчення лісу. І дітки наші вже розуміли, з чого і як розвивається ліс. Російські загарбники і солдати знаходилися в цій будівлі, вони тут жили, вони понівечили наші всі експонати. Єдиний цілий на території – офіс трьох лісництв. Це тому, що нижче у підвалі було облаштоване просторе укриття, у якому ховались від українських військових самі загарбники. Тепер цей офіс – єдине місце, де лісівники мають можливість працювати і якомога швидше відновлювати документальну базу. Ми тут організували всі робочі місця наших людей, наших фахівців для того, щоб начисляти, обраховувати наряди, начисляти заробітну плату і щоб наше підприємство працювало подальшому, робити реалізацію, жити і створювати гідні умови і розвиватися далі, щоб відбудовувати наше підприємство. Крім відновлення зруйнованої виробничої бази, сьогодні потребують допомоги частина працівників колективу тростянецьких лісівників. Із 220 наших працівників, то у 20 чоловік дуже пострадали будівлі, і квартири, і господарські будівлі. Тому наша профспілка і обласна, ми будемо матеріально допомагати цим людям. В залежності від руйнування будемо виділяти матеріальну допомогу. Це вже складений список наших працівників. І тому ми забезпечимо у повному обсязі, наскільки зможемо, звичайно. Настрій, звичайно, оптимістичний. Ми всі віримо, що ми все відбудуємо. Найголовніше, що люди живі і здорові, то всі оптимістично працюють уже скільки днів, недільку. Все прибирається,
як можемо, роботу відновлюємо, то все буде добре. Головне, щоб підприємство працювало. Так, та воно буде працювати. Буде працювати, буде процвітати, тому що є люди, а люди – це найголовніше, що є в підприємстві. Ми за мир. Усі ми патріоти, ми оптимісти. В Україні буде мир і дуже скоро. Євген – один із працівників, якому лісгосп вже надав будматеріали, щоб відновити розбитий дах будинку. Танк ударив в кришу і, ну, і зняло повністю кришу. І потолок упав там всередині. Ви були вдома? Так, да, я був вдома. В той кімнаті лежала якраз дівчина, вони там, у них вікна побили в центрі міста. І вони у нас давно жили, думали, що у нас безпечні. А в цей момент удару танка, воно балку перебило, і хорошо, що вона не плашмя ударила на неї, упав потолок, а наискось, вона спіла вискочити, голову її просто розсікло, 24 шва наложили, і, ну, жива вона, дівчинка, вже вони в Полтаві. Віктор Іванович, да, з колективом, де допомогли, дали матеріал, і це ж перекрили, ну, ще не докрили, от, з тої сторони там ще біг. Да, і приїхали, от вони, да, зробили. Помогли. А туди теж танк же ударив лісоопит. Ну, там люди були в підвалі, якраз тоді сиділи, як, ну, як бомбоубіжище, типу. І згоріло повністю. Воно дві війни пережило здання. А третю не пережило. А цю війну, так. Да, згоріло повністю здання. Це воно 100 з чим-то літ йому. Дійсно, окупанти безжально зруйнували і пам'ятку архітектури, старовинний маєток початку ХХ століття, у якому розташовувалась наукова установа – Краснотростянецька дослідна станція. Скрізь на подвір'ї спалені сторінки. Знищений увесь величезний книжковий фонд цієї наукової установи. Неподалік лісгоспу і Тростянецької лікарні унаслідок гарячих боїв та нещадних ударів артилерії цілком розбита і ця п'ятиповерхівка. Пан Юрій жив тут 30 років. Нині, говорить, виношу те, що вціліло. У мене весь 5-й етаж. Угу. А то влетіло туди. Ужас. Якщо б ми були вдома, то навряд чи там би можна було вижити. Нема живого місця там. Всі шкафи, всі дивани, все. Дітська кроватка, матросики знайшли, бачите. Русський мір приходило гості. Жінка була в Полтаві, з дітьми, з внуками там вона була. Я був тут. Так що це. Приїхав, подивився в перший день після цього, як це було. Я не зміг зайти на 5-й етаж. Воно все було там таке, завалене. Ну, це розчищаємо потроху. А є де жити оце у вас тепер? Як оце, ну, тепер? Будемо поки на дачі. Поки на дачі. Поки на дачі, а далі буде видно, що може влада чим допоможе. Підраховують величезні збитки в Тростянецькому лісництві. Його офіс, цех переробки деревини, склад готової продукції розташовані в самому Тростянці. Ворожі обстріли і подальші пожежі знищили все. Плакати хотілося, якщо чесно, тому що скільки труда вложено, скільки людей працювало тут. Скільки було готової продукції, ну, люди робили, ми старались, у нас завжди, наскільки це було можливо, максимально було тут прибрано, чистенько, і газони було, все. Ми могли працювати ну, двома будмайзерами одразу, і ми працювали, ми випускали 105 в середньому погоду, 105 кубів в місяць готової продукції. От, випускав основна. Маса була 70%, це ми пиляли дуба, і 30% пиляли ясена. От, працювала тут з усіма, і обслуговуючий персонал, карщики, 36 чоловік. Поки що ми людей залучаємо на інші роботи по лісгоспу, тобто розбираємо завали, садимо посадку. Да, сьогодні ви побачите, ви поїдете подивитися. От, зробили дві бригади, які роблять, розбирають криші, будь потім встановлюють. Тобто, ну, поки що, да, на лісниці Тростянецькому, поки що всі люди задіяні. Я думаю, що воно так буде і далі. Ну, люди настроєні так. Люди дуже настроєні. З людьми вони розуміють, це все діло сприйняли, ну, вже як є. Поэтому працюють, будемо робити, тому що, ну, нам, кому як не нам, встановлювати. Цех в 2015 і в 2016 році ми модернізували його, ущерб, який нанесений цеху. Ну, тут десятки мільйонів, тому що ми будемо залучати фахівців для того, щоб вони оцінили цей ущерб. І всі ми розуміємо, що ущерб ущербом, але ж на сьогодні наші люди потеряли робочі місця, а це заробітна плата, а це відрахування до бюджету. Тобто російські загарбники нанесли, ну, неоціненну шкоду
не тільки нашому підприємству, а в громаді Тростянецькій і в цілому всій Україні. Те, що вони роблять в других містах, під Києвом, Чернігові і в Маріуполі, звичайно, не вкладається ні в яку розумну логіку. Щоб його відновити, треба, можливо, не один рік. Щоб закупити ті станки і обладнання, яке тут було, треба досить багато, великі кошти. Зараз ми бачимо будівлю Тростянецького лісництва, яка входить до складу ДП «Тростянецьке лісове господарство». Ця будівля також була відремонтована, мала охайний вигляд, і тут працювали люди. В Тростянецькому лісництві штат працівників 23 чоловіки. Тут є лісничий, помічник, бухгалтер. Всі ці люди мали досить достойні місця для роботи, мали заробітну плату, і сьогодні ми бачимо, що наробили нам російські загарбники. Вони своєю артилерією влучили нам в дах цієї будівлі, і дах завалився. Ми всіх своїх людей, які були задіяні на других роботах, де не можна, задіємо і розставляємо так, щоб вони всі мали сьогодні роботу, щоб вони мали і отримали копійку, і принесли в сім'ю гроші, а щоб наша громада отримала налог і цим також скористалася для розбудови, тому що Тростянеччина, ви бачите, який має сьогодні стан. Це не тільки лісове господарство чи там будівлі, які прилежать державному підприємству, і наші підрозділи попали під такі обстріли, а це і ми бачили, що цех по виготовленню меблів, там приватний підприємець займався, це і шоколадна фабрика, це і наш залізнодорожний вузол, станція. Вони також всі потерпали від їхньої навали і мають сьогодні великі збитки, нанесені російськими військовими. У складні часи окупації території області сумські лісівники отримали від колег з України понад 20 тонн гуманітарних вантажів, двічі з Волинського та Вінницького обласних управлінь, а також з Черкаського, Львівського та Закарпатського. Ліки, продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування розподіляють Тростянецьким, Охтирським і Конотопським лісівникам. Один вантаж з Волині передали головному обласному гуманітарному штабу. Полтавське обласне управління також надало прихисток багатьом родинам біженців. 160 тисяч гривень перерахували сумським лісівникам від Товариства лісівників України. З них 80 тисяч гривень отримали тростянецькі лісівники, а решту – постраждалі працівники з інших лісгоспів Сумщини. Наші колеги з Полтави привезли гуманітарну допомогу, яку нам надало Вінницьке обласне управління. Лісівники є небайдужі. А чому возимо з Полтави? Тому що Полтава є таке місто, яке не так взагалі практично не обстріляне, і там є гуманітарні коридори, там туди є шляхи сполучення. І ці люди вже не один раз, декілька разів 5 тільки в Тростянець, і разів 10 в Охтирку, військову частину, возять матеріальну допомогу, якою опікується наше Сумське обласне управління, а також ті небайдужі люди, які нам передають цю допомогу. Цю матеріальну допомогу ми зараз вигружаємо в наші бокси, і потім ми будемо роздавати нашим людям, тому що її нам передали наші колеги і небайдужі полтавчани. Полтавське обласне управління лісового господарства також систематично нам надає гуманітарну допомогу. Ми відчуваємо підтримку як нашої влади, місцевої влади, районної влади, районної ради, районної державної військової адміністрації, так і небайдужих громадян України. Ці хлопці, вони коли йшли активні бойові дії, була фаза активних бойових дій в Охтирці, в Тростянці, вони сюди приїжджали і привозили нам гуманітарну допомогу. Як ще не було понтона, об'їжджали через Олешню, і коли поставили понтон і полупонтон, там дорога була дуже така сложна, але ми все одно приїжджали. І в нього є фотографії, вам може скинуть, як ми машину перевертали з понтона, як ми її піднімали, як ми її витягували. Їздили і два рази були вже під границі, забирали, зі Словаччини привозили. Тобто катали. І так їздимо постійно. Ну, страшного нічого нема. Страшно там, на фронті. Я думаю, що тут ми робимо те, що ми можемо зробити, хоч для нашої України. Щоб воно було все у нас дружно. Допомагають всі. Всі, хто може, всі, хто хоче, всі допомагають. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Попри величезні руйнування і мільйонні матеріальні збитки, лісівники Сумщини традиційно працюють на лісосіках в рамках щорічної весняної кампанії зі створення нових лісів. Загалом в області вже висаджено 1,4 мільйони штук сіянців, відновлено понад 214 гектарів та створено 6,5 гектарів нових лісів у Лебединському та Конотопському лісгоспах. В угіддях Тростянецького лісгоспу вже висадили 7,6 гектари. Це понад 50 тисяч нових деревець. Дійсно складна весна, але весна – це гаряча пора для лісівників, і посадку лісу ніхто не відміняв. Площа даного участка – 3,1 гектари. Схема посадки буде 4 ряди дуба звичайного і 2 ряди мадрини європейської. Мадрина – досить продуктивна порода, їх добре впливає у коли росте з дубом. І запас деревини також збільшується у насадженні. На площі 2,6 гектара. Це лісові культури, які створені вже, посаджені в 2022 році. Тут висаджено близько 12 тисяч сіянців сосни звичайної і сосни кримської. Схема змішування через ряд. В цьому році ми плануємо створити лісових культур на площі 57,1 гектара. З них 10,6 гектара – це лісові культури за участю головної породи сосна звичайна. Відновлюють тростянецькі лісоводи і руйнування, що були завдані бойовими діями по території Литовського лісництва і унікальної рекреаційної зони біля Ворскли у Климентовому. Попри все, керівник Тростянецького лісгоспу Віктор Зубко говорить, хоч очам боляче дивитись на те, що втрачено, але увесь колектив налаштований так, що ми все відбудуємо. В Литовському лісництві, і ми з вами бачимо, що тут також присутні такі сліди бойових дій. Тут для людей були створені досить достойні, гідні умови праці. Тут працювало 27 чоловік, тому що тут є в нас рекреаційна ділянка людей. Вони отримали заробітну плату. І я вважаю, що ми дійсно гідна нація бути в числі європейських держав, які нас підтримують. Спасибо. Спасибо їм за це. З першого дня воєнної агресії Сумська клінічна лікарня Святого Пантелеймона працює і працювала 24/7, надавала всю допомогу, яка була необхідна. Спочатку були такі дні, де було багато поранених, і по 3, по 5 привозили. Ми оперували і на 3, і на більше операційних. Були важкі дійсно хворі такі, які потребували і нейрохірургічних, і інших операцій. Ну, в основному це ортопедо-травматологічні та хірургічні, де були сквозні поранення. Тому на сьогоднішній день вже, слава Богу, відновлена робота всіх відділень. Трошки було призупинено поліклінічне відділення, тому що хворих було дуже мало, і логістика з сил, звичайно, і по Сумам. Ну, ми розуміємо, що транспорт не працював. На сьогоднішній день все працює, тому ми, наше поліклінічне відділення і стаціонар, як я кажу, працює 24/7, можете звертатись. Телефон кол-центру 0800 333 103 працює. Хто не може доїхати, телефонуйте, надамо відповідну допомогу в телефонному режимі. Хто може, приїжджайте, обслужимо або на базі поліклініки, або на базі стаціонару. З останніх подій за цей час ми змогли відкрити урологічне відділення на чолі з Юрієм Кудрявцевим. Тому, у кого є відповідна патологія, звертайтесь. Також працюють і нейрохірурги, ортопеди, травматологи, і лори, очне, і інші всі служби, які потребують. Почала роботу наша паліативна служба з паліативними ліжками. Тому, у кого є відповідні хвори, ви можете їх доставити до нас або зателефонувати, і ми доставимо самі їх. От буквально вчора нам, дякую нашим волонтерам, які дійсно щодня допомагають всій медичній службі області. Ми знаємо, які проблеми є і в Тростянці, і в Охтирці, і зараз за мостом, якого вже нема також. І от всім дійсно дякують, які рискують своїм життям і допомагають сьогодні медикам. Дуже багато потрібно сказати імен, які нам допомагали. Я думаю, що всі знають свої, як кажуть, заслуги. Ми вам всім вдячні за те, що ви
забезпечуйте нас такою необхідною нам допомогою для того, щоб ми лікували хворих, які того потребують. Ну, от буквально вчора ми також отримали від наших колег. Це два англічанина, які допомагають, польський благодійний фонд, ну і наші відповідно волонтери, сумчани. От одну машину ми вже отримали, інша, скажімо так, вони шукають на під'їзді. Тому телефонуйте, ми можемо сьогодні своїми машинами, так сказати, доставити хворих до нашої лікарні. На сьогоднішній день сформований щомісячний запас медикаментів. Сьогодні ми Starlink, до речі, отримали, також встановили. Кожен день щось отримуємо. Дуже багато дійсно допомоги. Всі лікарі, всі медсестри вже в звичайному режимі працюють, вже і відповідні служби запрацювали там, і лікувальна фізкультура, і реабілітація, і, я вже казав, і паліативні ліжка працюють, і інші служби допоміжні. Тому чекаємо на тих, хто потребує допомоги. Миру і добра. Наскільки забезпечені медикаментами? Ті, що потребують стаціонарного лікування, в принципі, можна сказати, що десь на 90% ми забезпечені. 10% – це от ті такі рідкісні ліки, які дійсно, ну, зараз є проблема з ними, як і в аптечних закладах, так і в гуманітарній допомозі. Але кожен день довозять. Ми зараз формуємо список, також він буде на нашому сайті оприлюднен. Ви можете звертатись до наших сімейних лікарів, до наших вузьких фахівців, і вам з відповідним записом в карточці буде надан цей відповідний вам медикамент, і отримаєте його безкоштовно. Якщо будуть такі випадки, що дійсно з вас хтось вимагає якісь кошти, або ви бачите такі випадки в аптечних закладах, прошу інформувати відповідні органи, тому що я вважаю, що це, ну, неприпустимо в такий час, і це дійсно можна сказати, що це, ну, мародерство. Starlink – це проєкт американської компанії SpaceX, який надає можливість забезпечити послуги зв'язку будь-якій точці планети. На теперішній час, коли йде війна, коли руйнуються об'єкти інфраструктури, телекомунікаційні мережі, дуже важливо мати зв'язок. З 1 квітня ми отримали комплекс Starlink, який складається з терміналу та антени. В той же день ми його встановили. Це дозволяє можливість в будь-який час, якщо будуть руйнуватися телемережі наявні, забезпечити заклад доступу до інтернету. Зараз ми працюємо в наявній мережі, це як резервна. Якщо будь-які перешкоджання, ми в будь-яку годину, в будь-який час переключаємося на резервний і будемо комунікувати, отримувати будь-яку інформацію для роботи, для забезпечення життєдіяльності закладу. Необхідна взаємодія з Національною службою здоров'я України. Вся, яка інформація потрібна, вона повинна дуже оперативно надходити в центр. Вся інформація, яка заходить в заклад, також вона повинна не гаяти часу. І навіть там часи без зв'язку, вони унеможливлюють нормальну роботу, нормальне існування будь-якого закладу. На початок війни в мене було майже 25 співробітників. На сьогоднішній момент працює 5. Працюємо кожного дня, і з початку війни жодного дня ми навіть не пропустили. Допомагаємо не лише тваринам і лікуємо, а навіть було таке, що була необхідна допомога навіть і людям. Тобто намагаємося якось. На сьогоднішній момент працюємо з 8 ранку до 16 години. Ну, все виходить, все нормально. З чим звертається в основному? Такі якісь у нас парні випадки йдуть, і зазвичай це якась невідкладна допомога. І з початку війни це була дуже велика кількість панічних тварин, які внаслідок авіаударів дуже сильно, ну там або епілептичні випадки були, або стрес –
Також було декілька випадків, коли травмовані тварини були в наслідок там бомбардування. Це було з Ромінські, і збиті ці тварини привозили, які лікували, або там перелом лапи було, або дуже сильні такі наслідки, або шнаптелі, дуже складно сказати. Тобто навіть такі були випадки. А то дуже велика кількість котиків, які з сечокам'яною хворобою хворіють зараз, і приходиться там ставити катетер, відкачувати сечу, і майже 10 або 15 випадків. Це теж пов'язано, до речі, зі стресом, скоріш за все. Ось, і дуже велика кількість тварин, які регулярно роблять щеплення, тобто навіть не звертаючи на увагу, на зв'язку з тим, що йде якісь там бойові дії, люди звертаються, регулярні обробки від паразитів, і, до речі, зараз сезон почався кліщів, і вже 3 тижні фіксуємо захворювання, пов'язані з кліщами. Тут дуже важливо обробляти від кліщів зараз, тому що прийдеться звертатися потім до нас, тому дуже важливо купувати або пігулки проти кліщів, або каплі на холку для того, щоб захистити своїх тварин. Ви займаєтесь і волонтерством. В чому це полягає? Сім днів витратив часу для того, щоб доставити 1,5 тонни корму для безпритульних тварин Сумського регіону. І так цікава така була історія. Тобто надали гуманітарну допомогу, яка була безпосередньо в Києві знаходилася, доставили її до Полтави, потім домовилися з ветеринарними лікарями, які перекинули в Полтаві на іншу автівку, перевезли до міста Лохвиці, поїхав безпосередньо в Лохвицю для того, щоб наладити контакт і далі перекидувати це. Там заводське було, на заводському знайшли зерновоз, які з Степанівки привозять зерно до зерносховища до заводського. Там перекинули це на зерновози, привезли до Степанівки, потім з Степанівки все там трьома ходками привезли вже безпосередньо в Суми. І вже на сьогоднішній момент всю допомогу роздали безпосередньо тому, кому це і необхідно. Дуже багато ми лікуємо тварин, які безпритульні, тому маємо базу клієнтів, які безпосередньо займаються безпритульними тваринами. Тобто саме людям, які мають власники своїх котиків, собак, жодної допомоги не було на сьогоднішній момент, на превеликий жаль. Але ті, хто взагалі соціально захищені, і вони отримали ці 1,5 тонни корму. Працюємо в штатному режимі з 9:00 до 15:00, поки люди в першій половині дня більш активні. Є невеликий дефіцит товару, який зв'язаний з тим, що зараз проблеми з логістикою, новою поштою, відсутність палива на заправках. Великий дефіцит на бокси-переноски, тому що коли люди евакувалися, вони практично всі забирали тварин з собою, і для їхнього, скажімо так, щоб нормально можна було їх перевезти, то боксів не вистачало. Основна робота зараз тримається на місцевих постачальниках, які підтримують наш регіон. Я знаю точно, що вони виділяють спеціальну квоту на товар на ті регіони, які найбільш постраждали. Це Охтирка, Тростянець. Великі компанії, з якими ми раніше співпрацювали, вони нам зараз товар не поставляють. І ціни піднімають. Магазин сам по собі ціни піднімати не буде. Все залежить тільки від постачальників.